Сьогоднішня урочистість Христа Царя є короною літургійного року. Говорив про це також Папа Бенедикт XVI, якому я зараз скеровую свої думки, сповнені любові і вдячності за цей дар, який ми отримали. З цієї ініціативи Божого провидіння ми могли наново відкрити красу шляху віри, який почався вже в день нашого хрещення, де ми стали дітьми Бога, братами і сестрами у церкві. Подорож, яка має свою кінцеву мету, повну зустріч з Богом, де Святий Дух під час цієї подорожі очищає нас, освячує нас, щоб ми могли увійти в щастя, яке є в нашому серці. Також хочу привітати з братерським вітанням патріархи і архієпископів більших східних церков, які тут є присутні. Цей дар миру, який маємо з ними, єпископ Риму хоче творити спільноту, які згромадились в ім'я Христа, щоб творити єдність, яку часто дорого платимо за цю єдність, за цю вірність. Також хочу цим жестом згадати всі християни, які живуть на святій землі, щоб всі отримали цей дар миру і дар гармонії. Біблійні читання, які ми чули, говорить нам про Христа, який є центр створіння. Христос є в центрі. Христос – центр створіння, центр людей. Христос – центр історії. Апостол Павло говорить нам про глибоку візію центральної ролі Ісуса, представляє Його як образ невидимого Бога, первородний усього творіння. Через Нього і для Нього створене все. Він є центр всіх речей, є початком Господь. Господь Бог дав йому повноту, щоб всі з ним примирилися. Господь створіння і Господь примирення. І ці образи можуть нам допомагати, що Ісус є в центрі створіння. І також для нас, віруючих, якщо хочемо бути такими, варто пізнати і прийняти Ісуса як центр нашого життя, також наших думок, слів, вчинків. І тому наші думки можуть бути християнські. Думки Христа. І також наші вчинки можуть бути християнськими. Вчинки Христа. Наші слова можуть бути християнськими.
слова Христа. Але коли втратимо цей центр, щось, що буде інше в центрі, тому шкодимо навколо нас, іншим і передусім собі. Він є в центрі створіння і центр примирення. Христос є центром народу, Божого народу. І сьогодні, як тут, зараз, в центрі, в слові, тут, на вівтарі, посеред нас, в народі. Як ми чули в першому читанні, розповідає, як племена ізраїльські прийшли до Давида і шукали Господа, щоб помазати його на царя Ізраїля. Шукали ідеальної особи царя. Ці люди шукали Бога. Бога, який був близько, який погодився йти поруч людини, який став братом. Христос, нащадок царя Давида, є як старший брат, який творить народ, який піклується про своїх людей, бо віддає життя. І в ньому ми є єдині, єдиним народом. Єдність з ним можемо творити єдність тільки в ньому, мати цю єдність. І можемо віднайти ідентичність як народ. На закінчення, Христос є також центром людської історії. І також центр кожної людини. З ним можемо зв'язати радості, надії, печалі і тривоги. Те, що ми досвідчуємо в нашому житті. І коли Ісус є в центрі, навіть найтемніші моменти нашого життя дають надію. Так як це досвідчив добрий злодій, про якого ми чули Євангелії. Інші насміхалися, якщо ти Христос, цар Месія, спаси себе. Людина, який помилився в житті, не вдалося йому життя, в кінці кається і звертається з благанням. Згадай мене, коли прийдеш у Твоє царство. Ісус обіцяє, сьогодні будеш зі мною в раю. Ісус говорить тільки слова пробачення, не докору. І коли людина знаходить в собі мужність, щоб просити пробачення, Господь ніколи не залишає без відповіді таке прохання. Сьогодні всі ми можемо думати про нашу історію, про нашу подорож життєву. Кожен з нас має свою історію. Кожен з нас, кожен з нас має свої помилки, свої гріхи, і свої радості, і свої темряви. Але є добре,
цей день, щоб думати про нашу історію. Зробить добре цей день. Споглядати на Ісуса. В тиші свого серця говорити: «Згадай про мене, Господи, сьогодні, зараз, коли ти у своєму царстві. Згадай про мене, Господи, бо я хочу бути добрим, я хочу бути доброю, але не маю відваги, не маю сили, я є грішник, грішниця. Але згадай про мене, Господи. Ти можеш, тому що ти є в центрі. Ти є в центрі свого царства. Так є гарно. Всі сьогодні вчинімо в серці багато разів. Згадай про мене. Згадай про мене, Господи. Ти, який є в центрі, ти, який у своєму царстві. Ця обіцянка для цього злочинця дає велику надію. Говорить нам, що Божа благодать завжди більша від нашого прохання. Господь завжди дає більше, і Він є щедрий. Завжди більше дає, ніж ми Його просимо. Пам'ятає про нас. Господь є в центрі наших бажань, радості і спасіння. Йдімо разом цією дорогою.